Вітаю! В ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У 106-й школі Дніпра на фініші капітальний ремонт. Його чекали майже півстоліття. Кам'янське оновлює міський електротранспорт. На маршрути вийшли 3 чеські трамваї. До кінця року обіцяють ще 2. Жінка за кермом – не стихійне явище, а віртуозний водій. Про це свідчать експонати мистецького проєкту «Жінка і авто». Незвичні види терапії, які допомагають долати тяжкі недуги. Один з них – іпотерапія. Золото, срібло та бронза. Всі нагороди чемпіонату України зі скелелазіння завоювали спортсменки Дніпропетровської області. Про це та інше більш детально. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 28 нових випадків коронавірусу. Найбільша кількість захворілих – дніпряни. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Хворобу також діагностували у мешканців Кривого Рогу, Нікополя, Кам'янського, Новомосковська, Павлограда, Нікопольського, Новомосковського і Петропавлівського районів. Загалом, з початку епідемії в регіоні COVID-19 лабораторно підтвердили у 1630 жителів. Натомість в Україні одночасно 2 антирекорди. Занедужили 1592 людини, 315 госпіталізували. Цифри погані, наголосив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше інфікованих у Харківській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Одеській областях та місті Києві. Ми дуже швидко перейшли від кількості хворих до тисячі на добу і зараз вже більше 1500. Нам треба терміново приймати рішення, що ми сьогодні будемо робити, окрім встановлення відповідних рівнів небезпеки, які достатньо чітко регламентовані, і вони будуть відображати виключно і під ситуацію в кожному регіоні або місті, або районі. Окрім встановлення цих обмежень, я буду наполягати на чіткому дотриманні всіх правил, які будуть встановлені на території того чи іншого регіону, або міста, або району. Вищі Дніпропетровщини почали приймати заяви від випускників шкіл. Майбутні бакалаври, які вступають на денну форму навчання, можуть зробити це або в електронному кабінеті, або прийти особисто до приймальної комісії, кажуть в обласному департаменті освіти та науки. В регіоні на абітурієнтів чекають 13 університетів, 6 академій та 3 інститути. Заяви на денну форму навчання вони прийматимуть до 22 серпня. Якщо ж абітурієнт має скласти вступні іспити, пройти співбесіду або творчі конкурси, заяву треба подати не пізніше 18:00 16 серпня. Терміни прийому документів на заочну форму кожен виш встановлює самостійно. Рейтинговий список бюджетників в Україні оприлюднять до 12-27 серпня. До 31-го вступники мають подати до обраного вишу оригінали документів. Зарахування на бюджет триватиме до 5 вересня, на контракт – до 30-го. ТВК сформовані. Центральна виборча комісія України створила 28 територіальних виборчкомів у Дніпропетровській області для проведення місцевих виборів. Зокрема, обласну ТВК, 7 районних та 20 міських. До них входять 504 особи. Це представники 62 політичних партій. Більшість з них представлені 2-5 членами ТВК. У керівному складі тервиборчкомів регіону 18 політсил. Нагадаємо, місцеві вибори пройдуть 25 жовтня. Ми обиратимемо депутатів сільських, селищних та міських рад, територіальних громад, відповідних сільських, селищних та міських голів. Обов'язковому включенню підлягають по 2 кандидатури від організацій партій, які мають свою фракцію у парламенті. Тобто ми знаємо, що це «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Опозиційна платформа за життя», «Батьківщина» та «Голос». Тобто 5 парламентських фракцій. І також по одній кандидатурі від організацій партій, які уклали договір щодо політичного співробітництва з депутатськими групами. Кандидатури від усіх останніх партій включаються у склад комісії лише за результатами жеребкування. Плюс 2. Тепер на маршрутах Кам'янського колисять 3 нові чеські трамваї. Перший вагон вийшов на лінію на початку липня.
Місяць потому до нього приєдналися ще два. Трамваї мають просторі салони, зручні поручні, м'які сидіння та головне – вони майже безшумні. Їхня купівля – частина програми оновлення міського транспорту. Переваги чеських трамваїв оцінила і знімальна група відкритого. Нещодавно на маршрути Кам'янського вийшли три нові трамваї. Їх придбали в Чехії. Вони не нові, але капітально відремонтовані. В профільному управлінні зазначають, міський транспорт давно потребував оновлення. Придбані вагони мають чимало переваг порівняно з тими, які роками курсують містом. В них просторий салон, м'які сидіння та безшумний хід. Тут принципіальне устройство тележки, тобто простим язиком підвіски трамвая. Він більш м'який в ходу, він більш комфортний. Все управление уже сложной электроникой. То есть это действительно следующее поколение трамваев з більш якісними условиями експлуатації. Нові трамваї розраховані на 24 місця і набагато просторіші тих, які зараз працюють на маршрутах Кам'янського. Зручність нових вагонів оцінив і пан Володимир. Він працює водієм на електротранспорті понад 30 років. Каже, бачив чимало різних вагонів, а ці найкращі. Вони легші в управлінні та мають набагато м'якіший хід. А цей вагон електроніка, він удобний, і в обслуживанні удобний, і ні гудіть, ні тарахтіть, їде дуже м'яко і комфортно пасажирам. Не залишилися байдужими і кам'янчани. Кажуть, різниця між тими старими трамваями, які до того курсували на маршруті, і новими, істотна. Хоч і місць в них менше, в них зручні сходи та поручні. Я думаю, все нове, саме сучасне і комфортне, ніж старе. Хоча, спасибо велике і старим трамвайчикам, вони нас виручають. Тишина, і двері відкриваються добре. И низко заходить. Конечно, комфортней. Он же новый, сиденья новые. Ну, пусть он и бэушный, но он же хороший. Красивый трамвай. Людей мало. Все нравится. Новий електротранспорт придбали коштом міського бюджету. Новенькі вагони зараз колесять на другому та четвертому маршрутах Кам'янського. Согласно програмі розвитку міського електротранспорту, було приобретено вже три вагони. Бывшие в употреблении из Чехии. Эти вагоны прошли капитальный ремонт в городе Харькове и сегодня успешно работают на линии. Ще два чеських трамваї вийдуть на лінії до початку вересня. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Буде як цукерка. У 106-й школі Дніпра на фініші капітальний ремонт. Його чекали майже півстоліття. Після двох років реконструкції навчальний заклад може похизуватися новеньким дахом, утепленим фасадом і сучасними енергоощадними вікнами. Чим зараз займаються будівельники і що стане родзинкою реконструйованого навчального закладу, знає наша Кристина Малікова. Дніпровська школа номер 106 не бачила капітального ремонту з дня відкриття, а це було майже півстоліття тому, розповідає директорка. Тому про оновлення мріяли всі – діти, їхні батьки та педагоги. Після двох років реконструкції навчальний заклад не впізнати. Будівельники зробили сучасний дах, утеплили та розфарбували у яскраві кольори фасад. На сьогоднішній день дуже багато зроблено. Це оформлення нашого фасаду, такого цікавого, красивого, сучасного. У нас зроблено наступне – поміняні металопластикові вікна, які є енергозбереженими, і плюс ще весь фасад у нас утеплений. Родзинкою школи стане закритий манеж для занять різними видами спорту. Його будують на місці колишнього футбольного поля з використанням новітніх матеріалів та технологій. Сучасним буде і покриття спорткомплексу. Іскусна трава, в основному, в принципі, Германія производства, вона качественна. Все остальное, так, в принципе, это наше. Будет система, грубо говоря, климат-контроль, как во всех торговых больших торговых центрах. У міськраді кажуть, зараз в Дніпрі капітально ремонтують навчальні заклади, де навчаються тисячі і більше учнів. Комплексно реконструють санвузли, їдальні, змінюють комунікації та обладнання. На потреби 106-ї школи з міського бюджету виділили понад 50 мільйонів гривень. В різних школах є різні потреби. Якісь школи за запитом батьків були відремонтовані спортивні зали, в якихось харчові блоки. Багато було відремонтовано покрівель в школах. Завершити всі ремонтні роботи у 106-й школі планують до початку навчального року. Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». До завершення навчання – місяць.
В університеті внутрішніх справ на фініші підготовка понад 120 поліцейських офіцерів громад із 16 областей України. Це буде вже четверта хвиля випускників. Тренери та інструктори курсу обіцяють, зроблять з присутніх універсальних правоохоронців, які зможуть захистити людей на своїх територіях від будь-яких загроз. Лекції та практичні заняття проводять викладачі вишу, співробітники Нацполіції та тренери міжнародної організації, які опікуються питанням підвищення кваліфікації працівників кримінального розслідування Департаменту юстиції США. Курсантам читають такі практичні предмети, як суспільні відносини, мінна безпека, контраварійне керування автівкою, психологічна адаптація та комунікація з громадськістю. Місто Дніпро, Дніпропетровський район – це першовідкривачі у цьому напрямку. І далі наш університет продовжує цю традицію, і ми готуємо вже для всієї України. Подальшому наразі вже 121 поліцейський навчається. Подальшому ми також очікуємо у жовтні ще 100 поліцейських і так далі. Далі будемо навчати далі. Спільно з ICTAP – це міжнародна організація з питань підвищення кваліфікації для органів кримінального розслідування Департаменту юстиції Сполучених Штатів Америки. Латинська, українська. В Україні пропонують ввести латинський алфавіт для української мови і використовувати його паралельно з кирилицею. Така абетка, за словами спеціалістів, буде зручною, адже населення вже використовує її в повсякденному житті. Для написання смс-ок, назв авіакомпаній і марок автівок. Натомість зараз 13 слов'янських націй, тільки 4 не мають латинської абетки. Україна – одна з них. Я хотів би підкреслити, що це не попитка заборонити кирилицю. Ні. Це попитка дати офіційні права латинському алфавіту, латинської абетки, і щоб вона і мала право на існування в публічному просторі, в рекламі та в офіційному производстві теж. Жінка за кермом – не стихійне явище, а повноправний учасник руху і віртуозний водій. Про це розповідають експонати мистецького проєкту «Жінка і авто». Він стартував в музеї машини часу. А от у вересні познайомитися з найкращими кермувальницями Дніпра можна буде під час автопробігу. Жінки змагатимуться у водійській майстерності та дивуватимуть городян навичками віртуозного керування. Експонати мистецького проєкту роздивилася наша Юлія Демченко. Більше 50 транспортних засобів минулого сторіччя – військова техніка, представницькі авто та перші малолітражки. У музеї машини часу усі вони поруч із водійськими приладдями. І цього разу серед відвідувачів багато жінок. Вони прийшли на відкриття проєкту «Жінка і авто». Наша выставка называется «Жінка і авто». Она призвана поворотися з гендерним стереотипом. О том, що жінка за рулем – це необычно. Представниці рятувальних підрозділів, водійки автотранспорту та просто кермувальниці зі стажем доводять власним прикладом. Відчувають кермо та дорогу не гірше за чоловіків. Біля найстарішого експонату музею БМВ 1939 року присутні згадують першу у Катеринославі учасницю автопробігу Катерину Бродську. Тоді на власній автівці вона подолала більше ніж 1500 кілометрів. Ніякі правила о том, що за рулем автомобіля може їздити тільки мужчина, не мішали жінці сісти за руль автомобіля. Пізніше жінки сіли за кермо громадського транспорту. Спочатку у нашому місті вони керували трамваями, потім тролейбусами. Зараз у Дніпрі більше ніж 270 жінок вправно водять електротранспорт. Зі справжньою водійською династії відвідувач експозиції Сергій Лось. Розповідає, у роки Другої світової його мати працювала водійкою в автобатальйоні. Радянська вантажівка ЗІС-5, схожа на ту, що зараз відстоюється у музеї, під її керуванням проїхала фронтовими дорогами не одну сотню кілометрів. Я ним служили бомбардувальники ТБ-3. Підвозили все, що було потрібно для війни. Підвозили бензин, підвозили боєприпаси. Ну, в общем, все то, що потрібно було, таскали самоліти по взльотній полосі. Жінки, для яких автівки – це щось більше, ніж просто засіб для пересування, зібралися на відкритті проєкту «Жінка і авто». Продемонструвати водійську майстерність у них буде змога вже незабаром. Наприкінці вересня у Дніпрі пройде автопробіг, в якому візьмуть участь 40 чарівних жінок.
Зараз триває реєстрація учасниць. Це створено не просто для красивої картинки, а створено для колаборації, тому що підтвердили участь поліції, МЧС, водителі трамваю. Тобто всі будуть участвувати в цьому пробігі, і дівчатки на частних автомобілях, і на служебних. Щоб долучитися до автопробігу, треба лише заповнити анкету у музеї «Машина часу». А для найбільш впевнених у своїх навичках – влаштуючий конкурс водійської майстерності. Його запланували на 20 вересня, а от тематична виставка «Жінка і авто» працюватиме до кінця грудня. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Їзда верхи, що лікує. Росіяний склероз, синдром Дауна, аутизм, гіперактивність, а також стреси та депресії – це далеко не всі хвороби, про яких рекомендована іпотерапія. Лікарі кажуть, їзда на конях позитивно позначається як на фізичному, так і психічному здоров'ї людини. Ми розпочинаємо серію сюжетів про незвичні види терапії, які допомагають долати тяжкі недуги. Як лікують скакуни, більше знає наша Лідія Дмитрашко. Сидим ровненько, спинка. Наклоняємося вперед, обнімаємо ручками лошадку. Можна її поглажувати. Встаємо, підіймаємося і спинкою ложимося. Молодець. Це не уроки верхової їзди, це метод реабілітації, іпотерапія. 9-річний наїзник Максим уже встиг знайти спільну мову з прудким чотириногим скакуном. Яйця, ну і ще ні ножки і усаю. Бабуся розповідає, онук має затримку розвитку. Тіло його розвивається повільно, а перші слова він вимовив тільки в 6 років. Аби Максимка наздогнав однолітків, лікарі порадили реабілітацію конями. Результат не забарився. У нього є страх, боязнь, він навіть плавати, він боїться, поки потихонечку не почне. І тут так само, він, коли перший раз приїхав, сильно боявся, сильно. А тепер він вже, пожалуйста, він себе чувствує свободно, він, ну, як-то веселіше став, понятливіше. Терапевтка Оксана вдається до допомоги коней вже 8 років. Розповідає, за цей час бачила приголомшливі результати відновлення після складних травм та невтішних діагнозів. Каже, аби одужати, головне. Займатися без сідла, так як нам потрібно відчувати температуру тіла лошаді. Вона на 1,5 градуса вище температури чоловіка. За счет этого йде ефект розслаблення, прогрівання і масажу. Получається, ускоряються регенеративні процеси, ускоряється кровообращення і швидше йде відновлення після різних травм. До того ж, під час їзди верхи тренуються базові рефлекси, працюють усі м'язи тіла. Це допомагає відновити функції опорно-рухової системи. Більше того, іпотерапія позитивно позначається на психіці. В результаті взаємодействия, именно взаємодействия з живим существом, незнакомого вообще ні характера, ні поведения, ні каких-то любых предсказуемых форм, он учится доверять, он учится не бояться, он понимает, что з любим незнакомим живим существом може навчитися взаємодіяти. Медики кажуть, взаємодіяти із жеребцем показано пацієнтам із ДЦП, розсіяним склерозом, синдромом Дауна, аутизмом, гіперактивністю та порушеннями розвитку. Також іпотерапією лікують депресії та стреси. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На жіночому п'єдесталі пошани – виключно спортсменки Дніпропетровщини. Так завершився у Маріуполі чемпіонат України зі скелелазіння. Золоту медаль завоювала Тетяна Колкотіна. Срібло та бронзу відповідно здобули Аліна Щігарєва і Оксана Бурова. Загалом у змаганнях взяли участь майже 50 спортсменів з 8 регіонів країни. По завершенню турніру визначили склад збірної, яка в жовтні представлятиме Україну на чемпіонаті Європи. Про свої емоції та привабливість скеледрому чемпіонка розповіла нашому В'ячеславу Кулішу. І
Її не наздогнати. Лічені секунди, і спортсменка вже на висоті. Для 27-річної Тетяни Колкотіної стрімко підніматися на запаморочливу висоту – звичайна справа. Дніпрянка – дворазова чемпіонка України зі скелелазіння на швидкість. Її останній здобуток – золото на чемпіонаті України у Маріуполі. Він завершився кілька днів тому, розповідає скелелазка. Чемпіонат України проходив в виді скорості в одному виді. Взагалі в скелелазіння три види. Вони кардинально відрізняються друг від друга. Лазання на скорость – это нужна взрывная сила. Мы больше, вы знаете, похоже, как легкоатлеты, есть стайеры, которые бегут длинную дистанцию, а есть спринтеры. Вот мы больше похожи на спринтеров. Швидкість і драйв – її покликання. Дівчина згадує, вона народилася бути спринтеркою. Тільки не на бігових доріжках, а на стіні скеледрому. Її особистий рекорд на дистанції 15 метрів – 8,4 секунди. Світовий рекорд – 7 секунд. Тут же у нас дві траси, і спортсмени бігуть по стіні на скорість, хто кого обгонить. И вот этот вот драйв, когда речь идет о десятых, о сотых, вот этот вот просто касание финиша там в доли десятых, и мне всегда так просто заводило меня это, поэтому мне всегда нравилась скорость. Я всегда знала, чем я буду заниматься. Але Тетяна не лише титулована спортсменка, а ще й тренерка. Свої знання та досвід вона передає іншим скелелазам. Серед них і 8-річна Вероніка Литвиненко. Дівчинка розповідає, зайнявшись цим спортом, подолала свій страх висоти. Мне нравится, что я научилась лезть по скалам, и теперь я не боюсь высоты. Я хочу, чтобы я была спортивной. И мне очень нравится здесь быть. Здесь много интересного. 18-річний Артем Глушко – один з найкращих учнів Тетяни. Він – срібний призер Кубку Європи і учасник юнацької збірної України. Хлопець зізнається, він просто кайфує від цього виду спорту, особливо від швидкості. Але щоб вдало виступати, треба багато тренуватися. Розтяжка має бути, сила має бути. Дуже складно координуємо спорт. Робимо розтяжку, робимо спецупражнення, розтягуємося, потім йдемо на траверс, лазаем траверс, где-то, ну, не знаю, минуты две, чтобы привыкнуть к зацепам, к цепкости. Зараз дніпровські спортсмени готуються до Кубку України. Він відбудеться у вересні в Дніпрі. А головним стартом року для найкращих скелелазів країни стане Чемпіонат Європи. Саме там розіграють ліцензії на Олімпіаду в Токіо 2021 року. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо вам досягати якнайбільше нових вершин. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.